Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний, ароматний великодній вінок з маком. Не одними ж пасочками нам смакувати. Тому почнемо готувати. Для нього нам потрібно молоко, кефір, вершкове масло, тріщі, яйце, цукор та борошно. В миску виливаємо тепле молоко, додаємо тріщі. Я використовую живі, але їх можна замінити на сухі. Додаємо 1 столову ложку цукру спільної кількості інгредієнтів і приблизно 3-4 столових ложок просіяного борошна, також із спільної кількості інгредієнтів. Все добре перемішуємо, накриваємо і залишаємо в теплому місці приблизно на 15-20 хвилин, щоб опара піднялася і тріщі почали працювати. Тим часом в окремій місці вибиваємо яйця, додаємо цукор. Також за бажанням можна додати ванільний цукор або ванільний екстракт. І все добре перемішуємо. І нагадую вам, що всі інгредієнти для дріжджової випічки повинні бути кімнатної температури. І в кімнаті також повинно бути тепло і не повинно бути ніяких протягів. Далі сюди вливаємо кефір. Я взяла жирністю 2,5%. Його можна замінити на ряженку. Коли опара піднялася, додаємо сюди взбиті яйця разом із кефіром. І ще раз все добре перемішуємо. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Далі сюди додаємо м'яке вершкове масло, також його можна розтопити трішки в мікрохвильовій печі. Перемішуємо і починаємо частинами вводити просіяне борошно і замішувати тісто. Я спочатку тісто вимішую в мисці за допомогою вінчика, а вже потім починаю вимішувати тісто на робочій поверхні. Відразу все борошно не додавайте, так як вам може знадобитися його трішки менше. Вимішуємо тісто на робочій поверхні приблизно 3-4 хвилинки. Тісто виходить дуже м'якеньким, еластичним, звісно, воно може трішки липнути ще до рук, але борошна більше не додавайте, хай краще воно залишається трішки липкуватим. Викладаємо тісто в миску, накриваємо рушничком або харчовою плівкою і ставимо в тепле місце на 1 годинку, щоб тісто добре підросло. Коли тісто піднялося, присипаємо робочу поверхню просіяним борошном, викладаємо на неї тісто і трішки його обминаємо. Далі тісто розкатуємо в пласт товщиною приблизно 3-4 мм. Сильно тонко розкатувати не потрібно, щоб тісто не порвалося. І тепер на розкатане тісто викладаємо макову начинку. Звісно, замість макової начинки можна взяти будь-який інший джем, варення або перетерти сухофрукти в подрібнювачі з горішками. Буде теж дуже смачно. Також можна взяти нутеллу, тут же все на ваш смак та фантазію. Розподіляємо макову начинку по всьому тістові і тепер загортаємо його в рулетик. Добре защіплюємо краї, щоб тісто не розірвалося. Одразу переносимо його на коврик для випікання або пергамент. Якщо будете використовувати пергамент, то беріть якісний просиліконений пергамент. І тепер з цього рулетика формуємо ось такий круг. Далі робимо на ньому надрізи. Нам потрібно зробити 16 рівних надрізів. Не до кінця. Я спочатку роблю ось таких 4. І далі потім в кожному ось цьому роблю 2 і ще по 2. Кожний раз ніж я витираю об паперовий рушничок, щоб розрізи всі були чисті. Далі беремо 2 сусідніх краєчки і ось так його загортаємо. Ось так прокручуємо один до одного. І виходить таке ніби як сердечко. Сформований вінок накриваємо рушничком або харчовою плівкою і залишаємо при кімнатній температурі ще приблизно на 20-30 хвилин, щоб він трішки підріс.
Далі змащуємо його взбитим яйцем. До яйця можна додати трішки молока. І відправляємо в розігріту духовку до 175 градусів. Випікається він приблизно 30-35 хвилин. Але ви, як завжди, орієнтуйтеся по своїй духовці, так як у вас може зайняти це трішки менше або навпаки трішки більше часу. Готовність можна перевірити за допомогою зубочистки. Виходячи із нього, вона повинна бути суха та чиста. І ось погляньте, яка красота вийшла. Аромат стоїть на весь дім. Цей вінок виходить дуже смачним, м'якеньким, тісто немов пух. Обов'язково спробуйте його приготувати, це дуже смачно. Усім смачного та до нових рецептів!